Програм, вітаю! Ви дивитесь новини в студії, працює Денис Іванов. І пропоную розпочати з огляду найважливіших подій, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Сьогодні городянам презентували нові машини снігозбиральної техніки, які придбали для потреб міста. На Миколаївщині розпочалась загальнообласна соціально-культурна акція «Є хліб, є й життя». Сьогодні у зоопарку відзначили День українського козацтва. В рамках візиту на Миколаївщину президент України відвідав науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Маш-проект». Глава держави взяв участь у випробуваннях морського військового агрегату для ВМС Індії. Для державного підприємства «Зоря-Маш-проект» у сучасних умовах ринок Індії є ключовим у поставках спеціалізованого суднового обладнання. Продукція миколаївського виробництва буде встановлена на кораблях, які добудовуються у Мумбаї. І в цьому величезна заслуга генерального директора підприємства Костянтина Картошкіна, відзначив глава держави. І де кого впускаються руки, коли зустрічаються з труднощами? А що робити, коли 70% твоєї продукції йшло на російський ринок? А зараз Росія його просто взяла і закрила. Не купує «Газпром», не купує користувачів продукції, наших турбін, наших двигунів. Думали поставити нас на коліна. Не дочекаються. З таким колективом, з таким народом, з такими керівниками, з такою Україною. Ніколи. Мені приємно, і я пишаюся, що за рік Заря вийшла. Відновила свою присутність на ринках В'єтнаму. На минулому тижні був присутній посилення аташе в Індії. І в кожному мою запротозу поїздку зі мною були представники українського машинобудівного комплексу. Надалі миколаївські машинобудівники планують налагодити співробітництво з індійськими інженіринговими компаніями. В свою чергу Петро Порошенко пообіцяв збільшувати обсяги експортування високотехнологічної продукції. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Перелік в 25 вимог і пропозиції до міської влади підготували керівники об'єднання представників малого та середнього бізнесу. Підготували, аби запропонувати кандидатам в депутати міськради і на посаду міського голови взяти на себе відповідальність і не просто пообіцяти, а й бути готовими цю обіцянку виконувати після обрання. Як виявилося, далеко не всі кандидати готові до такої співпраці. Напередодні на зустріч не прийшли представники наймасовіших та найвпливовіших політичних сил – «Батьківщини», «Солідарності», «Опозиційного блоку». З кандидатами від багатьох інших організацій підприємці підписали меморандум про співпрацю. Підписання меморандуму – це не значить, що ми завершили свою роботу. Це тільки перший крок до нашої співпраці. Головне, що ті, вчора були представники, які ми вважаємо, що вони пройдуть, в якій чисельності будемо бачити, прийдуть до міської ради, і вони дадуть нам можливість з ними співпрацювати. Який буде діалог, яка буде співпраця, це залежить і від бізнесу, наскільки ми будемо активні, наскільки ми будемо, у нас буде бажання тиснути на владу, на представників депутатського корпусу, наскільки ми зможемо. Можемо їх контролювати, наскільки вони будуть відкриті. Вимоги і пропозиції підприємців стосуються прозорості у прийнятті міською радою рішень, що впливають на ведення бізнесу та розвиток галузей економіки і багатьох сфер суспільного життя. Земельно-майнові відносини, безпека на наших вулицях і у подвір'ях, рівність у доступі до інформації тощо. З 21 кандидата на посаду миколаївського міського голови прийшов або надіслали свого представника лише п'ятеро. Вони здебільшого підтримали вимоги підприємців. Этот вопль наших бізнес-структур, бізнес вот этих среднего и малого, представителей среднего и малого бизнеса, он уже не услышан, ну просто не может быть. Потому что на протяжении всех этих лет на каждой сессии городского совета, на каждом круглом столе, который проходил в городе, на тех, которые организовал наш центр по поддержке предпринимательства, все время говорилось о том, что давайте поддерживать бизнес, давайте. Но когда все расходились, все оставалось по-прежнему на своих местах. Навести порядок на рынке земли. То есть прежде всего необходимо определить, опять же, там архитектурные... Наши органы должны определить, действительно, где нужны нам эти торговые объекты, где не нужны, где нужны нам эти бигборды, где не нужны. То есть должен быть какой-то архитектурный облик города, это естественно.
Второе, то, что мы уже говорили, прозорость там, она вся будет. На сегодняшний день работает группа по тому, чтобы все вот эти требования, которые вы объединили в своих пропозициях ТОП-25, там, чтобы они воплотили жизнь. Також йшлося про те, як Миколаєву позбутися звання будкограду, як подолати всюдисущі бігборди, які, до речі, приносять в міський бюджет абсолютні копійки, як побороти нелегальних торговців, які знищують бізнес добропорядних підприємців. Вспомнили будкоград. Давайте називати речі своїми іменами. 80% незаконно построєних будок, називаємо так. Ну, они же принадлежат депутатам городского совета действующего созыва. Ну, вот давайте как бы, ну, честно скажем. Ну, это же так. Николаев утратил статус города свободного предпринимательства. Мы хотели бы, чтобы это вернулось. Человек – существо искушаемое. Человек, который подвержен искушению и, имея возможность, будет пользоваться этой возможностью. В молитве «Отче наш» мы просим Господа не вести нас во искушение. Всегда. Поэтому нужно человеку убрать искушение. Таким образом, нужно сделать простые, все перевести в электронные процессы. Компьютер искушению не поддается. В том числе и перевод. Здесь вы написали про делянки земли. Я считаю необходимым перевести все коммунальное имущество в электронный вид. Проблему з бігбордами вирішити нескладно, переконаний кандидат на посаду Миколаївського міського голови Павло Деменський. Достатньо відчутно підняти ціну на їх розміщення. І значній частці бізнесменів ця справа стане невигідною. Зрештою, майже всі учасники зустрічі підписали меморандум з підприємцями, крім одного. Меморандум буде підписаний з Юрієм Ісаєвичем, але я думаю, що краще робити після виборів. Хоча, нагадаємо, мета меморандуму в тому, щоб кандидат взяв на себе певні зобов'язання, які буде готовий виконувати в разі обрання. Федір Бондар, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Представники Первомайського осередку міської організації «Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» подали позов до Миколаївського окружного адміністративного суду. Відповідач – Первомайська територіальна виборча комісія, яка в чисельними порушеннями зареєструвала кандидата на посаду міського голови діючого мера Первомайська Людмилу Дромашко. Як стверджує сторона позивача, під час реєстрації Людмили Дромашко кандидатом на посаду міського голови, члени Первомайської територіальної виборчої комісії допустили серйозні порушення. Кандидат висувалася як безпартійна, що не було на момент реєстрації достовірною інформацією. По документам, які маються в матеріалах справи, кандидат на час його висування від політичної партійної організації «Наш край» є дійсним членом політичної партії, партії регіону. Відповідно до закону про місцеві вибори, політична партія може висувати або члена своєї партії, або безпартійну особу. Висувати кандидатів від іншої політичної сили закон категорично забороняє. В зв'язку з цим комісія виборча спочатку відмовила кандидату. Це рішення було скасовано судом з формальних причин в зв'язку з тим, що не були вказані обґрунтування в постанові виборчої комісії. При другому засіданні 5 жовтня комісія, незважаючи на такі суттєві, на мій погляд, порушення закону, комісія зареєструвала цього кандидата. Позивач вимагав судового рішення, яке поновило права виборців. В даному випадку склалася ситуація, коли виборець буде йти на виборчу комісію і голосувати за кандидата, який висунутий партією «Наш край», а на самом ділі він буде голосувати за кандидата від партії регіону. Суд вислухав обидві сторони. Суддя взяв до уваги заяву Людмили Дромашко від 23 лютого 2014 року про те, що вона полишає лави партії регіонів. Навіть попри заперечення позивача, який стверджував, що заява не була зареєстрована належним чином, її долучили до матеріалів справи. Після годинного засідання суддя пішов до нарадчої кімнати. Через кілька годин було винесено постанову про відмову у позовних вимогах. Людмила Дромашко і надалі залишається кандидатом на посаду міського голови міста Первомайськ. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Протягом поточного року Миколаїв закупив 19 одиниць нової комунальної техніки для прибирання міста та вивозу сміття. Сьогодні на Соборній площі нові машини презентували городянам.
На закупівлю 19 нових комунальних машин витратили майже 30 мільйонів гривень з міського бюджету. У половину цієї суми обійшлися 7 сучасних надпотужних сміттєвозів. Керівництво міста поступово відходить від практики залучення приватних підприємств для прибирання міста, адже неодноразово такі компанії підводили городян, залишаючи купу побутових відходів та диктуючи власні умови співпраці. Ми міняємо структуру управління. После выборов мы уже определили комплексную программу по переоснащению полностью жилищно-коммунального хозяйства и по ее структурному управлению. Мы запустим пилотный проект по некоторым направлениям, апробируем его, и я убежден, эффективность намного улучшится. Серед новопридбаних одиниць техніки – 10 комбінованих дорожніх машин, побудованих на базі МАЗу, обладнаних щитками і устаткуванням для розкидування матеріалів проти ожеледі, а також дві універсальних машини на базі тракторів МТЗ-80 та 82. 6 МАЗів – це трьохосники. Тобто, це машина, яка, в принципі, проходимість має краще, ніж воєнний Урал. Це повноприводний трьохосник, він пройде практично, де танк пройде. І це вже дає нам можливість боротися зі стихією набагато ефективніше. Міський голова розповів, що в подальшому має намір налагодити роботу комунальних підприємств, які обслуговуватимуть дану техніку. Також у планах створити логістичну базу, адже нові машини будуть обладнані GPS-навігаторами. Тож знадобляться нові диспетчери та водії, а це нові робочі місця. Ми цим виставкою не просто показуємо картинку якусь, а показуємо те, що реально мы начали реализовывать проект восстановления коммунального предприятия в том объеме, в котором он когда-то работал в городе. Ведь не секрет, что когда-то было очень мощное предприятие, которое обслуживало весь город. В сучасних комунальних машинах передбачений клімат-контроль, тож у спеку водіям не буде жарко, а в морози – холодно. До того ж, техніка обладнана бортовим комп'ютером, що дозволяє контролювати майже весь робочий процес. Наталія Якобсон, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини. Є хліб, є й життя. Під такою назвою на Миколаївщині розпочалась загальнообласна соціально-культурна акція, присвячена 25-річчю святкування Дня Незалежності України. Оргкомітет Заходу протягом року огляне всі 18 районів області, визначить позитивні та негативні чинники у їх розвитку. Першими естафету прийняли у Снігурівському районі. Цей район не випадково став першим. У 2015 році тут зібрали найбільший врожай – понад 30 тисяч тонн зерна. Саме тому проведення перших заходів у рамках акції «Є хліб, є життя» тут мають стати зразком для інших. Обійти всі райони Миколаївської області і показати, які досягнення у нас є в кожному районі, чого ми досягли за років нашої незалежності. Першими на Снігурівщині організаційний комітет оглянув заклади освіти, дитячий садочок номер 7 та районну гімназію імені Тараса Шевченка. Зокрема, дізналися, як за 24 роки незалежності України змінилась свідомість підростаючого покоління, їх ставлення до батьківщини, рідної мови та самобутності нашого народу. Знаєте, коли говорять в ЗМІ, що змушують ходити у вишиванках, весь вересень мої діти ходили у вишиванках, їх ніхто не змушував, це була така душевна потреба. Не останню роль у вихованні дітей відіграє і спорт. Відтак оглянули і дитячу спортивну школу районного центру. За 40 років свого існування її представники здобували перемоги на олімпіадах, чемпіонатах світу, Європи та України. Про що казати, якщо лише із дзюдо тут виховали 3 майстрів спорту міжнародного класу, 55 майстрів спорту України та сотні кандидатів. Неоднозначна ситуація складається із центральною районною лікарнею. При наявності новітнього обладнання медзаклад переживає катастрофічний нестаток кадрів. Завдяки виграним грантам та тендерам вдалося повністю оновити базу пологового та дитячого відділень. А ось лікарів доводиться виховувати самотужки. Минулого року для цього тут відкрили інтернатури за всіма напрямками. Але для навчання кваліфікованих кадрів потрібен час. Помимо заботы государства, она не всегда у нас в достаточной степени за счет бюджетного финансирования обеспечивает потребности медицины, но гранты и активность наших главных врачей дают возможность медицине двигаться вперед. Слід зазначити, що протягом дня представники оргкомітету акції відвідали всі соціально-культурні заклади району і залишились задоволеними результатом.
Зміни йдуть за 25 років незалежності, де нове покоління, сучасні діти, сучасна молодь, сучасні технології. І це все те, що ми планували в нашій акції. Естафету загальнообласної соціально-культурної акції «Є хліб, є життя» вже передали представникам Березноговацького району. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Українські військові розпочали патрулювання неба над Кримом. В якості розвідника військові полку «Дніпро-1» використовують безпілотник. Військові полку «Дніпро-1» розмістили на своїй сторінці у Фейсбук відео, зняте безпілотним літальним апаратом. Також в мережі інтернет вони оприлюднили інформацію про те, що патрулювання неба над півостровом бійці розпочали на прохання кримських татар. На цьому відео добре видно пропускний пункт до Криму, система окопів, позиції мінометних та стрілецьких угрупувань навколо всього озера Севаш. Також завдяки патрулюванню неба над Кримом військовим стало відомо, що біля контрольно-пропускного пункту Джанкой розміщено 23 одиниці військової техніки. Ведеться укріплення колії біля залізничної станції. Окрім цього, українські військові побачили розташування військових таборів під Армянськом. Кількість танків та бронетранспортерів через маскування виявити не вдалося. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А поки що ми продовжуємо. І сьогодні в гостях у нашої студії Юрій Станіславович Митрофаненко, кандидат історичних наук, науковий консультант фільму «Холодний Яр. Воля України або смерть». Тож я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. І хочу відразу розпочати нашу бесіду з того, для чого ви, власне, приїхали до нашої області. Ну, ви знаєте, Денисе, протягом ось останнього року я став таким ж мандрівним, а не кабінетним істориком. І в компанії Оксани Левкової, це директор всеукраїнського руху «Небудь байдужим», ми їздимо Україною, зокрема, були на території Донбасу, в Слов'янську, Краматорську, Дружковці, в Лисичанську, Старобільську, Сватовому, Попасну, Сєвєродонецьку. І ділимося ідеями патріотичного виховання. І ось в вашому місті ми на запрошення Вахтанга Кіпіані, який долучився до створення цієї дуже цікавої книги «Конотопська битва». Це центральна битва першої московсько-української або російсько-української війни, яка відбулася у 1659 році. Нині ми живемо з вами в умовах четвертої російсько-української війни. А ось тоді, в 1659 році, Московське царство намагалося напасти на Україну через небажання московських царів бачити Україну незалежною. І московські царі намагалися завадити Україні провести власний зовнішньополітичний курс. Під Конотопом відбулася битва, у якій, що дуже символічно, на чому акцентує увагу Оксана, українське військо в союзі з кіннотою кримських татар вщент розбило московську армію. І Україна зуміла перемогти, захистити свою незалежність і свій зовнішньополітичний вибір. І з цією метою ми прибули до Миколаєва, де зустрілися з учителями, зустрілися в бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького з бібліотекарями, громадськими діячами, студентами, ну і поділилися ідеями патріотичного виховання. Як миколаївський читач сприйняв цей доробок, цю книгу? Ну, взагалі, я хочу зробити комплімент миколаївським вчителям історії. Це дійсно фахівці надзвичайно високого рівня. Мені доводилося зустрічатися з вчителями і з їхніми вихованцями на різноманітних всеукраїнських конкурсах. І я мушу відзначити дуже високий рівень підготовки ось миколаївських учнів, ну і, відповідно, їх вчителів. Було жваве обговорення, були різноманітні питання, був обмін досвідом, ну і головне, що ми були один одному цікавими та потрібними. Що особливо у цій книзі, чого не було ще в жодному науковому доробку інших істориків, інших авторів? Значить, ця книга цікава тим, що вона доповнена мультимедійним уроком, який ми так само презентували вчителям. Крім цього, ми презентували ще книгу «Карпатська Україна» і так само відеоурок. І вчителі ось історії міста Миколаєва побачили, як можна використовувати відеоуроки. Всі вони є на Ютубі. Ми їх залишили в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. До речі, хочу відзначити методиста Анну Іванівну, надзвичайно високого рівня фахівець і патріот нашої держави, що надзвичайно корисно у цей час, коли
коли професія історика стала затребуваною. Унікальність в тому, що під цей урок є ще відеопродукт. І на завершення нашої бесіди, скажіть, будь ласка, де далі буде презентована ця книга, куди ви відправляєтеся зараз? Ну, крім в принципі, по цій книзі розважається на завершує проєкт, але крім цієї книги ми ще привезли у Миколаїв фільм «Холодний яр. Воля України або смерть», який ми демонстрували, ще раз наголошую, на території Донбасу. Цей фільм якраз уже про Третю російсько-українську війну, яка тривала в період 1918-22-23 років. І була така місцина в Україні, Холодний Яр, це територія Черкащини та Кіровоградщини, там, де існувала така потужна українська селянська повстанська організація, яка діяла під гаслом «Воля України або смерть». Саме на території Черкащини в Холодному Яру зародилося відоме гасло «Слава Україні». І ми ось цей фільм демонстрували на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Кіровоградщині. Був він в Луцьку на фестивалі «Бандерштат», і невдовзі його покаже ваше телебачення. Дякую вам за співбесіду. А я нагадую, що ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, і ми продовжуємо. Миколаївський коледж культури та мистецтв разом з організацією «Козацький грай» відзначили День українського козацтва. Веселі конкурси, ігри, виставка, ярмарка, хендмейду проходили на концертному майданчику Миколаївського зоопарку. Подібні заходи, приурочені патріотичним святам, у Миколаївському зоопарку проводяться не вперше. Організатори всіляко намагаються зацікавити городян, шанувати та дотримуватись національних традицій. У нас багато таких національних зараз праздників, і це подобається людям, люди приходять. Головне, що люди приходять. От, якщо приходять, значить це подобається. Розважальну програму з піснями, танцями та гуморесками влаштували студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Молодь шанує козацький рід та вважає, що на сьогоднішній день вкрай важливо популяризувати українські звичаї. Кожен українець повинен знати, звідки він родом, яке в нього коріння, які в нього традиції, щоб надалі історія наша не забувалася, а тільки примножувалася гарними здобутками і славою всього нашого українського народу. Долучити дітей до козацьких традицій раді допомогли представники Козацької ради Миколаївщини. Основним завданням козацтва за счет методики, це козацької бойової грай, чи називається козацькі варди, ми проводимо і в дитячих садках, в шкілах, в вищих учебних заведеннях, значить, де всі приймають участь і якраз познають, що таке козацтво, що таке звичаї, яка була чоловіча бойова культура, яка була жіноча. Діти у захваті від побаченого. Кожен мав можливість відчути козацьку силу та міць. Всі радо приймали участь у конкурсах, а переможцям дарували солодощі. Мені було дуже весело, я познайомилася з здешніми юнатами. Мені все тут подобається буквально, як вдома. Це перетягувати канат і подкову. Просто настільки цікаво. Я думав, що буде як обычно, просто якийсь концерт. А оказалось настільки цікаво, я навіть не слов нет. Юлія Анісімова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного завершення дня.